Валянками, російським танцем з ложками та маленькими дітьми студія сучасного танцю «Шарм» підкорила серця поважного журі та харківських глядачів. На престижному хореографічному конкурсі юні танцюристи гідно представили місто й область та завоювали самі лише призові місця. В кінці грудня студія сучасного танцю «Шарм» виступила на відкритому всеукраїнському фестивалі танцювального мистецтва «Різдвяний бал», який проходив у Харкові. Цей престижний хореографічний конкурс зібрав більше сотні колективів із різних міст України та Росії. Протягом двох днів близько 1500 юних танцюристів демонстрували свою майстерність. Тут були представлені найрізноманітніші напрямки хореографії. «Шарм» боровся за перемогу у вільній танцювальній категорії, відмінною рисою якої є відсутність обмежень по стилістиці танцю та використанню реквізиту і костюмів. Хотілося прийняти участь на більш такому значимому фестивалі, і ми прийняли участь на цій сцені. Ми працювали в свободній номінації, тобто ми завжди працюємо або в народному плані, або в естрадному, або в сучасному. Тут була свободна форма участі колективу. Ми хотіли спробувати свої сили там. Молодша група презентувала журі та глядачам хореографічну картинку на шкільну тематику «Ми – маленькі діти». Вихованці «Шарму» виступили неперевершено та посіли в своїй віковій категорії друге місце. Результатами ми довольні. Це перший в такий крупний конкурс, великий конкурс на такій великій, огромній сцені. Я дуже хвилювалася, думала, що вони, знаєте, як діти на великій сцені, можуть розтерятися маленькі. У нас дуже багато, у нас ролики на сцені, у нас мечі, у нас багато атрибутики. Наш колектив тим відрізняється, що у нас ми використовуємо сюди якісь предмети, які не так легко з ними працювати на сцені. Але діти відпрацювали достойно, і шостку, і наш Сумський регіон ми представили дуже достойно. Програма фестивалю була дуже насиченою та різноманітною. Були представлені найкращі номери, які відрізняються високою майстерністю юних танцюристів. Были очень сильные номера в этом году. Мы очень красиво выступили, у нас большая была группа поддержки. Были, конечно, номера с акробатическими трюками. Впечатлений очень много. Танцы бывают незабываемые. Там и акробатика, и вот эти движения, они соединяются и очень-очень красиво. Я тоже хочу, я дома прихожу и репетирую, я так хочу танцевать вообще. Я тоже повторяю движения, которые, может, там где-то увидела. Старша група презентувала на фестивалі два номери, що вже встигли полюбитися шосткинським глядачам. Це валянки та російський танець з ложками. Журі високо оцінило талант наших танцюристів, віддавши вихованцям «Шарму» перше і друге місце. І ще сертифікат на безкоштовну участь у двох конкурсах, які будуть проходити за кордоном. Мне очень запомнилось масштаб этого конкурса. Было очень много коллективов, они были все, безусловно, сильные, и нам вот тяжело далось первое место, но наши усилия не были напрасными. Мне очень понравились судьи. Это были очень известные люди, это были победители шоу «Танцы с зеркалами» и «Танцуй Си». Вот, это были очень известные люди, были продюсеры, которые судили нас. Вот. Нам дали приглашение на конкурсы в Чехию и в Прагу. Нам это очень понравилось и запомнилось. Танцюристи зізнаються, що на такій величезній сцені виступати було страшнувато. Однак завдяки групі підтримки, керівнику колектива і теплому прийому глядачів вдалося гідно представити і студію, і місто, і область на престижному конкурсі. Ми благодарні батькам, ми благодарні спонсорам, вони нас підтримали, вони нас завжди підтримують. Ми благодарні адміністрації ЦЕВА, директора Кисельова Володимира Петровича. В принципі, поїздка була для дітей. Діти, я не думаю, що вони разочарованные. Знаете, любая победа, и даже если что-то как-то не так, это своего рода для нас этап дальнейшего развития. Мы не останавливаемся, дальнейшие гастроли у нас намечаются и поездки, поэтому как бы любой конкурс – это своего рода школа наша, благодаря которой мы растем и развиваемся. На досягнутому зупинятися юнаки та дівчата не збираються. Брати участь в конкурсах та перемагати – це їх плани на майбутнє.